Уряд підсумовує свою роботу за 2011 рік. Середня заробітна плата по Україні становить 2729 гривень, каже заступник міністра соціальної політики Василь Надрага. Наступного року планують підвищити пенсії майже на 10% і мінімальну зарплату майже на 13%. Соціальні виплати, каже чиновник, ні в якому разі не зменшать. Інвалідам-учасникам ліквідації на Чорнобильській атомній електростанції пенсії збільшать майже у 4 рази. Такі плани Кабміну озвучив Василь Надрага під час прямої телефонної лінії. Показник, від якого йдуть всі розрахунки та видатки, мінімальна заробітна плата, з грудня підвищилася на 66 гривень, а пенсії за рік зросли на 9,5%, каже заступник міністра соціальної політики Василь Надрага. Безробітних стало менше. Сьогодні на одне вакантне місце на біржі праці претендує 5 осіб. Прогнози виглядають таким чином. Показник інфляції очікують у 7,9%. Всі видатки, запевняє чиновник, враховуватимуть цей показник. Мінімальна заробітна плата буде зростати на 12,9%, тобто з 1004 гривень до 1134 гривень. Мінімальна пенсія буде зростати на 10,5%, тобто з 800 до 884 гривень. В уряді вкотре наголошують на збільшенні виплат чорнобильцям у 2012-му. Ті пропозиції, які надавалися в парламент, пропозиції по соціальним виплатам, будуть збільшуватись. Це стосується індексації мінімальної заробітної плати, це стосується розміру мінімальної пенсії. Основні соціальні виплати по 5 категоріям будуть збільшені на 20-25%. По чорнобильцям зростання, я ще раз сказав, що перша група – це 285%, друга – це 255%. Надрага озвучив і пропозиції щодо допомоги сім'ям при народженні дітей. З огляду на демографічну ситуацію, що склалася в Україні, цей крок, можливо, стимулюватиме до народження не однієї, а більше дітей в родині. Якщо в 2010 році за одну дитину жіночка отримувала 12,240 гривень, то в поточному році вона отримує 26,100 гривень. В майбутньому році, в 2012-му, вона буде отримати 28,830. Тобто зростання йде. На допомогу при народженні другої дитини уряд закладає у бюджет 57,660 гривень, третьої і більше – до 115,320 гривень. Матерям-одиначкам також пропонують збільшити виплати до 3,883 гривень. Це середня заробітна плата на 2011 рік плюс доплата на одну дитину. В зв'язку з тим, що виникли певні питання, і суспільство сказало, що треба все ж таки подивитися, наскільки правильно чи неправильно встановлений такий розмір, на даний момент, ще раз кажу, 3,780 гривні. Тому даний законопроект відкликано, і зараз опрацьовується ситуація, відповідно до якої ми сподіваємося, що ми дамо трохи більше пропозицій в частині підвищення цього поріга. Кабмін пропонує диференційовано підходити до видатків на соціальну допомогу громадянам і допомагати в першу чергу тим, хто дійсно її потребує. Сьогодні, каже заступник міністра, 2 мільйони 600 тисяч сімей отримують доплати.